Найпопулярніша гра 2011 року Angry Birds. 500 мільйонів разів власники мобільних телефонів скачували модну фішку. 300 мільйонів хвилин щодня фанати проводять за цією головоломкою. Разом пройшли 266 мільярдів рівнів, зібрали 44 мільйони зірочок і зробили більше 400 мільярдів пострілів. За мотивами гри продано 3 мільйони одиниць сувенірної продукції. Розробник іграшки компанія Rovio отримала від проекту Angry Birds 56 мільйонів євро прибутку, хоча на старті вклала всього 100 тисяч. Таким чином Angry Birds стала найпопулярнішою і найприбутковішою грою в історії мобільних платформ.